про ці останні результати соцопитувань соціологічної групи «Рейтинг» і про потенційні, ймовірні, наскільки вони можливі, парламентські, президентські, в тому числі вибори. І дійшли висновку наші експерти в тому, що найбільше зацікавлені в цих дочасних виборах саме ті сили, які зараз не потрапили до парламенту на попередніх виборах, а зараз мають достатній рейтинг, зокрема «Свобода», там 6,4%. І от «Національний корпус», напевно, теж може якось наростити свої м'язи під час виборчої кампанії. Чи справді позапарламентські сили зараз цьому зацікавлені, і чи справді ви вважаєте, що зараз на часі дочасні вибори можуть бути до парламенту, пане Андрію? Дочасні вибори будуть чи не будуть, це питання, напевно, більше риторичне. Тобто, я вважаю, що є ймовірність. Тобто, треба розуміти, що це можливо, враховуючи те, що парламент, м'яко кажучи, неефективно працює, враховуючи те, що в парламенті де-юре, де й де-факто немає коаліції. Це говорить про те, що є передумови для дострокових парламентських виборів. Чи будуть вони? Ну, це вже трошки інше питання, комплекс питань, які зачіпаються. Ну, я вважаю, що, в принципі, нинішній парламент, він вже, в принципі, себе вичерпав. І чим раніше ми оновимо його, мені здається, тим краще. Чи ми будемо, чекаючи до 2019 року, отримаємо кращий парламент, ніж могли би отримати зараз? Для мене, наприклад, здається, що зараз ми будемо мати кращий парламент, ніж у 2019 році. Бо те, що зараз робить влада, мені здається, вона не сприяє тому, що у нас буде наступний парламент мати, ну, з точки зору України, кращу конфігурацію. Тому, можливо, зараз краще варіант. Наприклад, можуть повернутися до 2019 року окуповані території Донбасу. І мешканці цих окупованих територій можуть отримати право голосу, так? Я думаю, оберуть демократичний проукраїнський парламент ці люди. Ну, це от, якби, зрозуміло, що якщо це буде так звана реінтеграція на умовах, яку нам сьогодні нав'язує Путін, то зрозуміло, що це ніяка не буде по факту реінтеграція, це буде просто збереження там цього режиму, який там є окупаційного, із фактичною легалізацією і імплементацією його в склад політичну систему України. Дякую, пане Андрію. Якщо от по суті питання, до 2019 року буде змінено законодавство виборче? Я дуже сумніваюся в цьому. Хоча я абсолютно згоден з Олегом, що це насправді головне питання. Тобто, дійсно, єдине, насправді, що я вважаю ще цінне і важливе і потрібне, що має зробити це скликання парламенту, це змінити виборчу систему, скасувати мажоритарку, зробити 100% пропорційну систему з відкритими списками, так званими, для того, щоб дійсно ми отримали якісне оновлення парламенту на інституційному рівні і йти на вибори. Ну, ще ЦВК склад змінити, ну, напевно. Це очевидно, так? Це взагалі навіть нема чого обговорювати, це зрозуміло. Але те, що зараз відбувається, насправді, я думаю, що без шаленого тиску, от такого приблизно, який був там, не знаю, от можна порівняти там хіба з запровадженням електронного декларування, от такого тиску нічого не буде. Тому що, ну, дивіться, я мажоритарник, Олег мажоритарник, от всі свободівці, які зараз є в парламенті, це мажоритарники. Ми за те, щоб змінити виборчу систему, тому що ми розуміємо, що в більшості випадків мажоритарка в Україні – це підкуп, це корупція, це адмінресурс. І правильно каже Олег, що це дуже часто потім влада на цьому робить собі більшість парламентів. От на цьому парламентському болоті так званому. Зрозуміло, що нам потрібна пропорційна система з відкритими списками, тобто або з преференціями, як це називається, коли в той чи інший спосіб варіантів дуже багато. Ми можемо дискутувати, який краще, всі мають свої плюси і мінуси. Громадяни вибирають не тільки партію, а й конкретного кандидата або навіть кандидатів, яким вони роблять певну преференцію для того, щоб виділити конкретних людей і тим самим вирішити, хто ж найбільш достойний. Тому це потрібно робити. Зрозуміло, що влада буде це блокувати. І я ж кажу, не тільки навіть ті мажоритарники, які зараз є, більшість з них. Влада це буде блокувати. Бо, наприклад, ну, очевидно, що це невигідно сьогодні Порошенку, тому що я впевнений, що його стратегія полягає в тому, що якщо він сподівається, як він вважає, перебратися на другий термін, то він потім буде хотіти отримати лояльний парламент. І, відповідно, йому потрібно, отримавши цей лояльний парламент, тільки через мажоритарників. Він розуміє, що по партійній системі, до речі, якби навіть зараз, от ті вибори, які були в 2014 році, якби була чисто партійна система, у нього б не було більшості. Так само, як не було більшості ще в Януковича, згадайте, коли партія регіонів і комуністи по списках набрали менше, ніж «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». Так. Якби не було мажоритарки, уже, грубо кажучи, в 2012 році закінчилась би влада Януковича. Ну, але є ще одна система, змішана, оце як ужас Їжаком змішували на останніх місцевих виборах 2015 року. Вона така, начебто, і
мажоритарна і пропорційно одночасно, коли людина має і в себе на окрузі більшість взяти, і ще партія має набрати 5%. Дивіться, це... таке не може бути запроваджено. Кажу, що в адміністрації президента система... тоді дуже сподобалася ця система. Не зовсім, ви правильно кажете, змішана система – це якраз те, що в нас зараз. Ну, не змішана, да. Я маю на увазі, що оця пропорційна система, це пропорційна місцеві система. Вибори 15-го року. Багато хто чомусь каже, що це мажоритарна, насправді це, ну, вона має суттєві недоліки. Наприклад, один з її головних недоліків, що у нас є округи, на яких немає жодного депутата, і є округи, де є кілька депутатів. Кілька депутатів. Це одна з головних проблем. Або на окрузі, я знаю, от на цьому, де наша телекомпанія, переміг представник політичної сили БПП, він взяв більшість, друге місце взяв ваш політичний представник Свободи, але депутатом Київської міської ради став саме представник Свободи, а не БПП. Правильно, тому що це не мажоритарна система. От якби це була мажоритарна система, то тоді би був БПП. А якщо це пропорційна система, то там інший принцип розподілу. Там рахується по, якщо партія набирає, і потім хто з цієї партії набрав найбільше, незалежно, чи він найбільше набрав на окрузі, головне, що він в партійному рейтингу набрав найбільше, він відповідну кількість, партія відповідну кількість голосів отримає. Але окей, давайте іншу систему. Є в мільйон варіантів від цієї системи. У нас є свій свободи варіант, як ми це бачимо. Давайте дискутувати, для чого парламент і потрібен. Система пропорційна з відкритими списками, вона є в кожній країні світу, де вона є, вона має свої особливості. Нема універсальної. Всі мають певні плюси, певні мінуси. Але, що дуже важливо, я, наприклад, вважаю, що якщо вже не кривити душею, то я вважаю, що так, це абсолютна мета, це пропорційна з відкритими списками, але навіть просто пропорційна система, просто без мажоритарки, навіть от з так званими оцими без преференцій, без відкритих списків, це краще все одно набагато, ніж 50% мажоритарки. Повідомляє про те, що Генеральна прокуратура підозрює посадовців Укрзалізниці та низку підприємств українських у фінансуванні бойовиків ЛНР, так званих і так званих ДНР. За даними відомства, комерційні підприємства та чиновники Укрзалізниці організували постачання для потреб підприємства продукції з території, контрольованої терористами. При цьому продукцію оплачували державними грішми, які виводилися через ряд фіктивних підприємств до бюджетів так званих цих невизнаних республік. Крім того, представники російських підприємств, в тому числі федеральної вантажної компанії, що перебуває під санкціями України, у змові з посадовцями Укрзалізниці домоглися зменшення тарифів для російських компаній за транзитні залізничні перевезення територією України. Ну, відкрите кримінальне провадження фінансування тероризму, стаття 258, провела прокуратура 28 одночасних обшуків житла підозрюваних і знайшла купу документів та готівку. Фотографії готівки можна подивитися на нашому сайті Espresso TV. Ну, просто мішки поліетиленові чорні з пачками грошей. Їх достатньо багато, я не знаю, кілька мільйонів гривень точно. Заходьте, читайте. Ваш коментар, пане Андрію, чому у нас от така діяльність державного підприємства, начебто вже через 3 роки після початку війни, продовжується і стільки готівки заробляється з держбюджету? Ну, тому що у нас декларативна боротьба з корупцією, тому що реально з корупцією по великому рахунку у нас в країні не борються. Тобто, в кращому разі, це там якісь політичні атаки там на конкурентів або щось подібне. А якщо дійсно попадаються справжні серйозні корупціонери, то ми бачимо, що суди ці справи ховають. А якщо ми говоримо про Укрзалізницю, то, ну, знову ж таки, поставили польського рокера при всій повазі, там, може, він непоганий рокер, але людина, ну, якби взагалі десь в космосі витає, я так розумію. Можливо, він, я не знаю, чи він в курсі цих справ, не в курсі. Я не здивуюся, якщо навіть і не в курсі цих справ. Там сидить, знаєте, серйозне корупційне кодло, яке там сидить десятиліттями. Ну, про закупівлю запасних частин нас був буквально позавчора Денис Казанський. Він розповідав про матеріали, які в нього є, про факти, коли Укрзалізниця замовляла запасні деталі, частини в заводу, які вивезені з Луганська до Росії, того, і яким керує один з членів списку миротворець сайту. Для того, щоб перемогти, оцю, зламати цю систему, туди мала би зайти ціла команда людей, які, ну, скажімо так, дуже жорстко і плотно могли би там працювати. Просто, ну, я так розумію, що мета була трошки інша. Мета була поставити фігуру, якби, якою можна було б легко прикриватися, що от бачите, у нас тут реформи, у нас такий от там прогресивний іноземець там керує, а за цим от піар-оболочкою там зберігається вся корупційна машина, яка там працювала. А що стосовно зв'язків з сепаратистами, то це не секрет. У нас, наприклад, Дебальцівський вузол залізничний після боїв за Дебальцеве на початку 15-го року, він уже коли був окупований,
відновлювався Укрзалізницею. І гроші на зарплату платили з бюджету Укрзалізниці цим людям. Коли питають, як? Ніяк. Залізниця, Укрзалізниця відновлювала на окупованій території залізничний вузол, щоб терористам легше було підвозити снаряди, підкріплення.